З відрами і пляшками зневірені жителі турецького Мармариса вийшли на захист своїх будинків. Сюди впритул підібрався вогонь. Люди лають владу за те, що ті послали недостатньо вертольотів та літаків. Без допомоги з повітря все марно. Що ми можемо вдіяти? Невдоволення людей зростає не тільки тут, але й в інших регіонах, де палають пожежі. Цього року вогонь випалив утричі більше території, ніж в середньому за рік – 136 тисяч гектарів. Причиною займань влада називає підпали. При цьому поширенню вогню допомагають 40-градусна спека та сильний вітер. Якщо хтось може приїхати, хай приїжджає. Тут неможливо нічого зробити без вертольота. Що нам робити? Літати по повітрю? Тут зібралося все село, ми нікуди не втекли. Влада повинна подивитися на це і теж нікуди не тікати. Сюди потрібно відправити трохи літаків. До Туреччини поки прибуло 3 пожежних літака з ЄС, 1 з Хорватії і 2 з Іспанії. При цьому адміністрація Ердогана критикує у соціальних мережах кампанію, що закликає до міжнародної допомоги. Вона каже, що більша частина інформації про пожежі – це фейкові новини. За даними турецької влади, вдалося локалізувати 125 зі 132 пожеж. Вогонь продовжує загрожувати жителям на узбережжях Егейського та Середземного морів. Там знаходяться безліч курортів та готелів. Тисячі людей вже евакуювали. Згідно з метеорологічними картами, в охоплених пожежами районах кілька місяців до того тривала посуха. Так, рівень вологості повітря становить тут всього приблизно 8%.